Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Польські військові знову заявили, що зафіксували появу у повітряному просторі країни об'єкта, який прилетів із напрямку Білорусі, та може використовуватись для спостереження. Про це повідомляється в офіційному твіттері польського Міноборони. Центр повітряних операцій зафіксував появу у повітряному просторі Польщі об'єкта, який прилетів з напрямку Білорусі, йдеться у повідомленні. Польські військові припускають, що він може використовуватись для розвідки. За інформацією Соро, ймовірно, це повітряна куля спостереження, зазначили в міністерстві. Центр втратив радіолокаційний зв'язок. Зв'язок із об'єктом поблизу міста Рипін, розташованого у центральній частині Польщі, додали в Міноборони країни. Для пошуку об'єкта залучили сили територіальної оборони, і ціла ескадра польських пілотів піднялася в небо. В той же час на території Білорусі почали лунати вибухи на аеродромі Зябровка та база Кожушки. Зазначимо, не так давно з'явилася інформація про те, що у Польщі, поряд із містом Бідгощ впала саме крилата ракета, яка була запущена російською стратегічною авіацією. Була офіційно підтверджена міністром оборони країни. Маріуш Блащак доповів результат. Перевірки, яку провели за результатом випадкового знайдення місцевими жителями наприкінці квітня уламків ракети. Інформація про яку з самого початку була доволі дивною. Зокрема, перше неофіційне повідомлення було, що це взагалі радянська ракета з польського Міг-29. І невідомо, коли вона впала, але тепер у Варшаві визнали те, що країна фактично була атакована крилатою ракетою РФ. Як зазначив очільник польського оборонного відомства, сама ракета впала ще 16 грудня 2022 року. Нагадаємо, що тоді расисти здійснили масовану атаку та випустили. 76 крилатих ракет повітряного та морського базування. При цьому тоді ворог запустив Х-101 та Х-555 прямо із Саратовської області. І Варшава тоді отримала від України попередження про наближення однієї крилатої ракети до кордонів Польщі. У відповідь у небо були підняті польські та американські літаки, а об'єкт зафіксували польські радіолокаційні станції. Дії центру повітряних операцій були правильними. Інформація щодо невстановленого об'єкта, який з'явився у повітряному просторі Польщі, була доведена командувачу операціями. Але командувач не повідомив мене чи будь-який інший орган прийняття рішень, заявив міністр оборони Польщі Маріуш Блащак. Таким чином, хоча головного винуватого вже наказано, а посаду командувача операціями зараз займає Томаш Піонотаковський, Залишається питанням, а чому ракету не було збито? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.